Літературна гостина – захід, який став традиційним для школи гуманітарної праці та збирає любителів поетичних рядків та літератури. Цього року літературна гостина була присвячена життю та творчості відомого гусарського поета пушкінської епохи Дениса Давидова. Море воет, море стонет, і во мраке одинок, поглощен волною, тонет мой заносчивый челнок. Но счастливец перед тобою, вижу звездочку мою. І покоєн я душою, і безпечно я пою. Слова чи не кожного з віршів відомого автора знають учні школи гуманітарної праці. Кажуть, захоплення літературою та поезією – заслуга як вчителів, так і директора школи. Адже творча особистість завжди створює навколо себе атмосферу культурного натхнення і творчості. Во время того, как мы репетировали, во время того, как Евгения Павловна, наш учитель, создавала сценарий, мы узнавали все больше и больше, и сейчас мы вполне владеем достаточными знаниями о его жизни, о его любви, о его творчестве. Денис Давидов, його особистості сьогодні віддали перевагу школярі. Він увійшов у літературу як творець гусарської лірики. Його перші вірші відображали літературно-дворянське вольнодумство, залучали гарячим патріотизмом, обуренням, деспотією та сміливими сатиричними випадами проти царя. Давидов – один з організаторів та керівників партизанського руху Великої вітчизняної війни 1812 року. Заслужив популярність також і в якості військового письменника та мемуариста. Користуються цікавістю і у сучасної молоді. Я приймаю участь у подобних мероприятиях вже четвертий раз, тобто четвертий рік підряд. Я вважаю, що ці мероприятия потрібні, так як вони розширяють мировоззріння учнів. Історія життя, любові і творчості – все це знають учні літературної гостиної у школі гуманітарної праці. А виховує любов до літератури традиційно викладацький склад навчального закладу. Патріотичне виховання тут в першу чергу, так? И эстетическое, и нравственное воспитание. Нужно соприкасаться с прекрасным. Мы очень редко уже соприкасаемся с прекрасным. И вот такие моменты, но облагораживают душу. И детей в первую очередь, когда они готовят такое мероприятие. И слушателей тоже, я считаю. Історія, література та прагнення до прекрасного – все це не просто слова. Це те, чому навчають у школі гуманітарної праці. Адже тут переконані, молодь має розвиватися всесторонньо.